пройдемося трошки по головній циганській вулиці Ямполя. Вона називається Виноградна. Ну, насправді тут винограду нема. Тут взагалі нічого нема. Так, це внизу справа тече десь в бур'янах там річка Русова. Яким чином, коли цигани прикочували сюди і тут поселилися, історія ще остаточно не сказала. Але ось вони живуть. Отак. Зараз. Ну, як і 100 років назад. Нічого майже не змінилося. Тут міняється дуже мало що за 100 років. О, ще одна така хатинка. Тут гарно. Може, тому цигани поселилися тут, що тут затишно. Тут гори, бачите, зверху. Тут вітрів ніколи не буває. О. Тут все. Тут все природне. О. Тут так, як час кочовий, майже так само і зараз тут живуть і процвітають, насолоджуються раєм на землі роми, або, як ми звикли казати, цигани. Роми – це дуже по інтелігентному. А так в літературі скрізь ми знаємо, що це цигани. Ось одна із типових житлових, так би мовити, структур. Ось так. Тут чисте повітря. От. Тут живе і хочеться. От. Тут запрошують туристів. Приїжджайте, поселяйтеся. Відкривайте туристичний маршрут. Ось така хатинка. Це, мабуть, міліцейська машина. Поліцейська стоїть. Ну, поліцейські дуже часто бувають на цій вулиці. От. Вони виконують свої плани. От. Завжди, коли треба, то вони сюди приїжджають, коли кому щось не вистачає. От. То вони сюди приїжджають і, мабуть, зараз приїхали. Саме з цією метою. Бачите, тут номера такі міліцейські, поліцейські.
О. Вони тут, видно, пішли в ту хатинку циганську рішати питання. От вони і рішають, бачите? Рішають питання якесь. А там вже каміння добувають. Бачите, це ж треба було мати таку сміливість поселитися під такою скелею. Та думаю, може чимось щастя, здоров'я вам помогти. Може щось. Щастя, здоров'я. Я кажу, поліція вас захищає трохи, бо тут попробуй. Ну, самому тут жити складно, тут попробуй, докричися, якщо щось. За це ви знімаєте, що стан. А як цигани тут живуть? От так і живуть, то не бачите, я. А ну розкажіть. А що так бідно чигани тут живуть? А що сталося? Не хочуть розказувати. Не хочуть. Чого? А дивіться, яка тут природа. Яка тут гарна природа. О! А що сталося, Серьож? А що сталося? Робочі питання дають. Дайте мені штуку, блядь, 25. Не хочуть сказати, бачите. У них свої секрети. Вони... А ми не будемо тривожити. Та тихо тут. Свині не кричать. От собаки не лають, бо... Все це живність, їх треба годувати. А за що? Ну, де в кого з дуже багатих є коза або дві. А це ось така міст такий зробило начальство на річці Русові. Він ще називається імені Титаренка. Колись був такий Василь Іванович Титаренко в Ямполі. Голова міської ради. Ви бачите, як поїхала машина? Оце вже по асфальту поїхала. Ми зараз йдемо, виходимо вже на асфальт, бо це там, да, це там, туди вони їздять, розумієте, на дачі. А то все, там все, циганія, там асфальту нема. Там не дожили ще до асфальту. О, от річка Русова, така тут природа. Бачите, яка чудова природа. Колодязь такий. Тут дуже добра вода. Ну, тут вже далі живуть і не цигани. Ось. То нам туди, тут вже не дуже і цікаво. То ми будемо, ну, помаленьку згортати свій репортаж. Дякую за увагу.